запитання. Добро це те, що вона в світі не вкладає, та Бог все бачить і все знає. Тому і людям завжди допомагає, щоб ми могли добро цього світ міняти. Ми маємо з когось приклад брати. І тут Господь про нас подбав, Отця нам Ігоря прислав. Так Отця Ігоря немає, він дуже добрий, всі це знають. Його ми любимо, поважаємо, за нього молитви складаємо. Ну а сьогодні на свято Отця ми будемо вітати. Усі великі мені молитви ми зігнали всі. Куди народив ваших Отче, подяку шлемо Богу і вам. Господню стежку ви обрали і священником хорошим стали. Ви є веселі і жартівливі, тому і з вами легко нам. Будуймо ж разом дім Господній і у радості живімо там. Тепер із вами разом ми ключок хоч маємо дружніки і інше скликати за собою, щоб показати життя в любові. Нехай Господь нам допомагає здійснити задуми усі, щоб Бога всі ми прославляли і свою церкву тут не мали. Ще просимо для вас здоров'я, терпіння, радості, тепла, вести свою громаду сміло, туди, де Бог, де доброта, на ноги, благі і літа. Дитинстві діти часто розважають, жить майбутнього чекає, а нас священник добре знав, який він шлях собі обрав. Служити Богу, ось не так, іншого в житті не треба, прожити так своє життя, що вона похвалає з неба. Вести людей і вчити їх, добро і зло розпізнавати, щоб потім на страшній суді у Бога по правицю стати. Thank you.
Asociată de zbăcloze, prietenii sunt în vașa cu zbăcloze, vă dai o șastră zbăcloze pe vorba să vă răneați, vașa cu zbăcloze, seara. Ай, я не видела, но...